Так, ну слухайте, надзвичайно цікава заява. Я не знаю, чи це був справжній Путін, чи це його двійник якісь несанкціоновані речі почав говорити. Ну, по-перше, бачимо, що московити вже себе починають називати московитами. Вже непогано. Ну, а з іншого боку, за рік від Київ, за три дні до розмірковування про розпад Російської Федерації дійшли на Росії. Виходить так? Причому ще з вуст начебто керівника держави. Власне, це здивувало, до речі, багатьох в самій Росії. Слухайте, можна я пожартую так одразу? Можливо, це якийсь його з цих дублерів, просто якісь несанкціоновані речі почав говорити. Якась частина кремлівської еліти почала ставити на одного дублера, а інша частина, напевно, думає. Ну, насправді, все може бути. Знаєте, після війни, скільки правди про кремлівську закулісу відкриється, що в нас вистачить з вами обговорювати це на декілька годин ефірів. Але то буде пізніше. Зараз, ну, зрозуміло, що Путін намагається грати на почуттях росіян перед страхом розпаду Радянського Союзу. І він зараз намагається створити рамку, що без нього те саме буде з Російською Федерацією. Цей страх він акумулює передусім для того, щоб сформувати думку про свою незамінність, про свою універсальність, про свою величність. Ну, якщо він так думає, що це одна з політтехнологій, яка йому дозволить там формувати певний імідж напередодні виборчої кампанії 2024 року в Росії, я нагадаю, що весною 2024 року Росія має обирати президента. Ну, обирати це в лапках, зрозуміло, ми всі з вами дорослі люди, що в Росії ніколи президенти не обираються. Ну, можливо, Борис Миколайович Єльцин в 90-му році, це єдиний випадок. А все інше, це, по суті, розгон тези про те, що ми єдиний російський народ в лапках, ми протистоїмо з Заходом, нам треба буде затягнути паски, бо фактично вже державний бюджет Росії на 2023 рік за перші два місяці, за даними російських аналітиків, з величезними дірками. А це вже прямий результат отих перших санкцій, які запровадив Європейський Союз ще в 2022 році. А попереду зустріч з Сі Цзіньпінем, де у Китаю зростає апетит і терпіння вже бавитися з путінськими авантюрами не дуже є присутні. Ну і, звісно ж, це наявність от таких апаратного шопоту, да, частини оточення, яке ж має якось планувати, а що далі? Ну, завтра Путіна не стане. Нам треба визначатися, нам треба думати. А краще б його не стало, звісно ж, завчасно, щоб зберегти хоча б статки і там ринки на Заходу, чи можливість навчання дітей на Заході, чи комерційні якісь контракти тощо. Так, ну а загалом те, про що він казав, ну тут дійсно виникає питання, і я так розумію, це нерозуміння, воно є у багатьох і на Заході в тому числі, а що ж взагалі буде з Росією після того, як Україна переможе, вони не розуміють, як це буде, що це за утворення, як воно буде виглядати, хто там їм буде керувати, тобто... А фактично, я так розумію, зараз вже підійшов той момент, коли вже предметно почали задумуватися про те, що ж буде після, і на Росії в тому числі. Знаєте, мені щось особливо з американського боку нагадує ситуацію 1991 року. Я нагадаю, що на початку серпня президент Джордж Буш старший приїжджав до Києва. Він мав зустріч з головою Верховної Ради України Леонідом Макаровичем Кравчуком і виступав в парламенті. Тоді він закликав Україну не оголошувати незалежність, зберегти Радянський Союз. І знаєте, багато, напевно, істориків вже пишуть, що у Буша старшого взагалі не було розуміння, а що буде, якщо Радянський Союз розпадеться. Мені здається, що така сама ситуація зараз на Заході. У них дійсно, ви праві, немає стратегічної рамки, карти, що робити після розпаду Російської Федерації. Пане Олеже, так, вибачте, одразу поточню. Я так розумію, що це якраз є тим елементом, який не дає дуже часто ухвалювати рішення про надання зброї важкої в тому числі.
Да, точніше, не те, що не надання, а поступового, дозового надання контролю. Тобто вони, поки вони думають, що робити з Московією, вони нам потрошки порційно щось видають. Ну так, якщо грубо дуже сказати. Я думаю, що аналітики, закриті аналітики роблять вже, закриту аналітику вже роблять, і у Байдена на столі є вже певні плани, ну, принаймні, думки озвучуються і в європейських столицях. А як формувати відносини далі, ну, з якоюсь частиною Росії? І, ну, ж питання ядерного потенціалу раз. Ну, уявіть собі, жодна країна ядерна не буде зацікавлена в тому, щоб ядерну зброю отримала якась Уральська Народна Республіка чи далекосхідна автономія Китаю. Ну, майте на увазі, що це не входить поки в плани Заходу. Так само, як і не входило в плани Заходу, що ядерну зброю мала Україна станом на 91-й рік, під час оголошення своєї незалежності. Другий момент – це перетворення великої частини Євразії на потенційний соціальний вибух, перспективну громадянську війну. Це також для Заходу певний ризик, до власне, і для Китаю, і для Центральної Азії, для всіх країн регіону, оскільки це мігранти, оскільки це соціальні суперечності, оскільки це прихід до влади людей або груп, які Захід взагалі, ну, вони можуть просто виявитися гіршими за Путіна. Це і Пригожини, і Кадирови, і незрозуміло, як вони будуть себе вести. Тому всі ці страхи, вони серед західної еліти, яка давно вже розучилася робити, знаєте, круті історії в світі, як це було часів Черчилля, Аденауера, Двайта Ейзенхауера, американського президента в 50-х роках. І от, ну, кволість, боязкість, обережність, відданість ліберальним цінностям, вона іноді заважає бачити стратегічно, мислити швидко і діяти красиво. Да? Ну, до речі, можливо, вони дивляться зараз на Україну, на нашого президента, на нашу українську еліту, на наш український народ і розуміють, що ми трохи повертаємо Захід до оцього збройного початку, який має бути для захисту загалом тла цивілізації і цивілізованого світу в цілому. Так, зрозуміло. Ну, загалом, я не пам'ятаю, щоб взагалі десь на Росії, тим більше Путін, про такі речі раніше говорили. Чи я помиляюся? Не говорив. Ну, він завжди говорив про розпад СРСР як найбільшу травму, а про розпад Російської Федерації на вищому рівні, ну, це нонсенс, це моветон. Ви що, це було заборонено, жодної аналітики немає в Росії, серед наукових кіл, серед там розробок історичних, про це взагалі не прийнято говорити. Це, ну, це якось не мислимо, да, Росія ж, це велика держава, а тут на тобі з вуст президента Росії реалізовується технологія для того, щоб залякати частину Росії і показати себе як альфа-самця, який скріплює єдність начебто держави Російської Федерації. Я, користуючись ефіром, хочу нагадати Володимиру Володимировичу, що єдність Російської Федерації забезпечує не його персона, а лише бюджетні розрахунки між федеральним бюджетом і регіональними бюджетами. Це раз. Як тільки вони будуть порушені, ляже все. Автономії, окраїни захочуть мати свої бюджети, захочуть мати свої армії, до речі, вже відповідні натяки є, і захочуть контролювати свої енергетичні ресурси і багатіти регіональні еліти самі, а не віддавати величезну частину Москві. Оце і буде точкою розбалансування і фрагментації федерального рівня. Ще один важливий ризик, який зараз фактично дозволяє зберігати єдність Російської Федерації, це силові структури, які мають підконтрольні повністю федеральному центру. Як тільки регіональні клани почнуть формувати невеличкі свої силові крила, свої силові армії, все, вважайте, що процес фактично розпаду легітимізувався. Ну, а далі декілька років ми з вами будемо, поки відбудовувати нашу країну, ми будемо дивитися, як Уральська Республіка буде з'ясовувати відносини через кордон, наприклад, з далекосхідним утворенням.
Ну так, це вже будуть їхні справи, але ми в них точно лізти не будемо. Ну, до речі, останні заяви Путіна, вони взагалі свідчать про небезпеку для людства. Я це так розумію, теж з його останніх його висновків, того, що відбувається, випливає. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес прокоментувала останній виступ Путіна напередодні роковини вторгнення в Україну. Він підкреслив, що не хоче миру. Він добре розуміє, що ворог грає цю битву. Його дуже загрозливі вислови про те, що війна не закінчиться. Закінчиться, що Росія непереможна, свідчить про небезпеку для людства, сказала міністерка. На її думку, Росія навряд чи застосує ядерну зброю проти України, проте наголосила, що в голові Путіна може бути все, і вона додала, що Іспанія поки не має даних, які підтверджували підготовку РФ до ядерного удару. Але, ну, теж давайте відверто говорити, що, ну, на Росії, я так розумію, вони не розглядають взагалі такого питання про поразку, і він просто не прийме цього. Теоретично, я думаю, що Росія може після поразки обставити медійну ситуацію так, що якщо вона захоче вийти з так званої... Путін, звісно ж. Ну, він же керівник Росії поки що, тому... Може, його вже тоді не буде, знаєте, це ж така справа. Ну, сьогодні хтось є, завтра вже немає. Все може бути. Так от, я думаю, що, в принципі, якщо Путін захоче вийти з війни, то і навіть, ну, після серйозної поразки втрати території, і навіть Криму, я от обережно поки скажу, довго пояснювати, на жаль, на чому ґрунтуються мої такі думки, він просто через повний медійний контроль над російською біомасою здатен, в принципі, унебезпечити поки своє політичне становище. Я впевнений в цьому. На жаль, російська ментальність ніколи не порівнюєте її з українцями, та навіть з білорусами, поляками, іншими націями. Це нація, яка базується на раболіпському ставленні до влади, на самодержавному скрепах, на повній відданості патріархальній владі, безумно їх поклоніння і обожнення влади. Це реальність, яка для українців невідома. У нас кожен наступний президент через 2 дні після обрання стає вже жертвою або тролінгу, або критики, або насміхання. В Росії так не працює. Вони влаштовані так. Це така ментальна структура, така когнітивна історія їх існування. Тому продати поразку він зможе, навіть втративши захоплені в Україні території. Єдине, що чи пробачить йому частина силової російської еліти, армії, ключ до перевороту в Росії не в олігархах, не в оточенні, ГБшному оточенні Путіна. Запам'ятайте мої слова, можливо, якщо це здійсниться, це і буде один з елементів нашої перемоги. Ключ до перемоги, ключ до повалення режиму Путіна знаходиться в молодому, в середньому ешелоні російської армії, яка розуміє, що її тупо використовують, що її кидають як гарматне м'ясо. І це є результат тої ГБшної тактики, коли ще більше росіян, найбільш активних, найбільш військовоздатних, також, скажімо так, знищити. Рано чи пізно в середовищі російської воєнщини, армії має зріти змова, коли після нанесення важливої поразки честь армії має бути врятована лише зміщенням Путіна. І оцей момент Путін дуже його сильно боїться. Це найбільша загроза, що російська армія піде проти нього. Частина російської армії, скажімо так. Ну, вони прораховують цей сценарій також. Ми маємо насправді справу не дуже з нерозумними людьми. Вони вчаться на своїх помилках. І за рік вони навчилися дещо. Ну, хоч якось.
А так, і от, до речі, про почуття зухвалості та зрозумілості директор ЦРУ Вільям Берн сказав, так він описав принаймні свою зустріч з головою розвідки РФ Нарішкіним. 3 місяці тому, я нагадаю, президент США Джо Байден відправляв голову ЦРУ на зустріч з російським його колегою, так би мовити, із попередженням щодо неможливості застосування ядерної зброї. Бернс схарактеризував зустріч як досить гнітюче відчуття. Я думаю, що відображає власну думку Путіна, що він може змусити час працювати на себе, що він вірить, що може перемолоти українців, що він може виснажити наших європейських союзників, що політична втома, зрештою, пройде, встановити, сказав Бернс. Ось такі його враження. І загалом, то що ми тут можемо сказати? Ну, звичайно, що зараз дуже багато таких заспокійливих меседжів лунає. Натомість, от дійсно, останній аргумент, останній козир, наскільки він зараз може бути використаний Путіним в його руках. У нас буквально 2 хвилини з вами залишається, тому, будь ласка, якщо можна, коротко. Ну, я би дослухався до вражень і особистих спостережень Бернса. Бернс – це один з ключових фігур в американській політиці, одна з ключових фігур, яка впливає на ситуацію, на формування стратегії поведінки США по відношенню до Росії. Я думаю, він абсолютно правий. Там вся оця вища топ-гебня – Нарішкін, Бортніков, Патрушев – вона найбільш упорота в плані реалізації цих шовіністичного сценарію по відношенню до України. Тому сподіватися на там на якісь процеси, пов'язані в топ-посадових осіб, не варто. Але контакти з Російською Федерацією, бачите, американці ведуть. Я не вважаю, що це погано. Насправді це важливо, щоб тримати впевненість та доносити певні меседжі росіянам. Бо ситуація змінюється. А так, ситуація змінюється, і теж дуже багато зараз говорять в цьому контексті про роль Китаю. Вочевидь, що до Сі Цзіньпіня Путін дослухається. Ну, будемо поки що сподіватися на те, що цей ядерний шантаж лишатиметься на словах. Пане Олеже, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадую глядачам, Олег Пастернак з нами був на зв'язку.